Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 27 лютого вшанують пам'ять святого Кирила. У давнину помітили, що хороша погода на Кирила до міцних морозів. Тож дізнаємося, чого слід очікувати нам від погоди цієї доби просто зараз. Отже, у західних областях впевнено триматиметься хмарна погода, проте минеться без опадів. Температура вночі буде мінус 3, плюс 1, в день від 0 до плюс 3. У північній частині синоптики прогнозують похмуру метеокартину. Подекуди місцями очікується невеликий сніг. Температура повітря протягом доби коливатиметься від мінус 1 до плюс 1. На сході країни також протримається хмарна погода увесь день. Подекуди пройде сніг помірної інтенсивності. Термометри покажуть мінус 2, мінус 4 градуси уночі та від мінус 1 до плюс 1 у день. На півдні країни зранку і до самого вечора небо вкриють хмари. Вночі майже по всій території пройде помірний сніг. Вдень опадів не передбачається. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть мінус 1 градус у темну пору та від плюс 2 до плюс 4 у світлі години дня. У Криму суцільна хмарність у супроводі снігу з дощем. Термометри покажуть від мінус 3 до плюс 2 градусів уночі та від плюс 1 до плюс 6 градусів у день. Температура повітря в центрі триматиметься протягом нічних та денних годин у діапазоні від мінус 2 до плюс 1. У регіоні переважатиме малосонячна погода, вночі та вранці у регіоні сніжитиме. 27 лютого 1937 року народився Сергій Мельниченко, артист оперети. З 1965 року артист Київського національного театру оперети. Актор зіграв більше 100 ролей в спектаклях театру, серед яких «Сільва», «Маріца», «Баядера» та багато інших. Разом з театром гастролював до Чехії, Польщі, Німеччини. Майстер епізоду в кіно. У фільмі «Сорочинський ярмарок» блискуче зіграв роль Цибулі. Нині артисту виповнюється 82 роки. Далі про погоду. Тож найближчу добу у Києві та області день не потішить нас ясною метеокартиною. Погода відзначиться снігом помірної інтенсивності, який переважно слід очікувати вночі та вранці. Температура повітря становитиме 0-1 градус уночі, в день плюс 2, плюс 3 градуси. Вітер північний 4-8 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.